Майбутнє за талановитою молоддю. 7 лютого 27 молодих вчених нашого міста взяли участь у круглому столі. Головна тема заходу – соціально-економічні, екологічні та правові проблеми розвитку міста Севастополя та шляхи їх вирішення. Детальніше – далі. Програма «Стипендіат» – одна з наймасштабніших програм недержавних стипендій в Україні. Проект реалізується в Севастополі вже 8 років. І його головна мета – створення гідних умов молодим вченим для розкриття своїх талантів, а також сприяння становленню активних соціально-відповідальних професіоналів. Стипендіати наші люди дуже активні. Слідує сказати, що програма стипендії працює в фонді з 2006 року. За це час більше 4,5 тисяч севастопольських студентів, школьників и молодых преподавателей прошли через эту программу. Как раз сейчас, кстати, у нас проходит очередной конкурс стипендий. Он проводится два раза в год, каждый семестр. И сейчас активная фаза работы комиссии. Она заканчивает работу с документами. К нам обратилось по вопросу участия в конкурсе 441 человек и принято 178 комплектов документов. По результатам рассмотрения документов будут определены соискатели, которые будут приглашены на собеседование. Это последний этап конкурса. И к концу февраля мы определим стипендиатов на второй семестр текущего учебного года. Такий круглий стіл проводиться вже вдругий і саме за ініціативи стипендіатів фонду. У цьогорічному заході взяли участь студенти та молоді викладачі севастопольських вузів. Теми доповідей різноманітні, починаючи від перспектив соціального підприємництва у Севастополі і закінчуючи новими підходами до переробки твердосплавних відходів. Олександра Янушкевич навчається на другому курсі Севастопольського міського гуманітарного університету. Темою її доповіді стала хвилююча сьогодні усіх нас проблема євроінтеграції. Євроінтеграція на даний момент это очень актуальная тема в связи с событиями, которые происходят у нас в стране. Да и с психологической точки зрения есть на что взглянуть. Хотя бы на поведение людей, как они ведут себя в этих массовых митингах. Тоже очень много разных истоков для изучения науки. Вот. А для Севастополя, я думаю, ну, это уже больше зависит и от власти, и от людей, чем она обернется. В принципе, будем надеяться, что ну, очень хорошо закончится все. Проекти севастопольських молодих вчених цікаві та дієві. Деякі з них вже втілюються у життя. Вони займаються і розробкою сорбентів для очистки води. Проект вот одной нашей стипендиатки нашел воплощение в Симферополе. Может быть, и севастопольские предприятия обратят на него внимание. Проект по очистки вод от химических отходов стипендиатки нашего фонда, преподавателя Севастопольского национального университета ядерной энергии и промышленности Надежды Дербасовой, нашел применение на заводе «Рубежанский краситель». Наши стипендиаты, уже бывшие и будущие, то есть нынешние подавшие документы, работают над проектами усовершенствования имплантанта для тазобедренных суставов, который и применяется в 9-й городской больнице. Работают над проектами по разработке низкодозных химических препаратов для лечения опасных болезней. Майбутнє дуже хвилює молодих людей, адже в них попереду ще все життя, і вони переймаються тим, де та як вони житимуть, яким повітрям дихатимуть, яку воду питимуть, чи буде розвиватися країна та рідне місто далі.